моментах, тих, що я бачив особисто, там були і виправлення, по-перше, відсутні абсолютно свідки правопорушень. Значить, незважаючи на те, що їм там вміняють і присутність без маски, і там якісь чіпляння до працівників поліції, і там порушення громадського спокою, свідків нема, понятих нема. От, ми бачимо багато на відео людей, але ми не бачимо жодних свідків. Це також є дивним. Законодавство, затримана особа має право, щоб її близьких родичів повідомили невідкладно. То мене затримали от зараз, і зараз повідомили невідкладно. Значить, в протоколі там написано, що повідомили через годину після затримання. Щоб спростувати, чи там не було перевищення, звісно, що треба дивитися відео з камер поліцейських. Тобто, якщо таке відео є, то воно мало би бути оприлюднене, тому що насправді питання виникають, вже виникають питання.